Отже, шановні колеги, давайте розглянемо з вами оті основні кроки, які треба зробити, коли ми починаємо працювати з адмініструванням кровних препаратів. І серед перших кроків це створення якраз протоколів локальних або їх ще називають стандартних операційних процедур. Ну, це щодо того, які повинні бути протоколи згідно наказу 1614. Зокрема, локальні формулярі повинні містити ті антимікробні препарати, які будуть використовуватись в клініці, з указанням, до якої фармакотерапевтичної групи відноситься препарат, групу преавторизації, тобто яка це буде група ABC. Плюс описання, де саме буде використовуватись, при яких захворюваннях. Ну і власне, це ще раз кажу, зазначено в наказі 1614, тобто один із СОПів, це присвячення якраз от локальному формуляру антимікробних лікарських засобів. Ну, наприклад, знову ж таки, із наказу. Бачите, наприклад, якщо ми візьмемо ампіцилін, то група A, тобто група access, група доступу, це значить, що може без проблем призначатись будь-яким лікарем. Вплив на центральну нервову систему, зокрема, якщо ампіцилін, парентеральне введення, і які показання, нетяжкі інфекції і так далі, і примітки переральної форми використовувати не рекомендовані через низьку біодистрибуцію. Ну і так по кожному лікарському засобу, який буде, передбачається, що буде використовуватись в закладі охорони здоров'я. Ничего. Щодо антибіотика-профілактики, ми з вами говорили, які є вимоги. Давайте розглянемо таку ситуаційну задачу, кейс, як ви хочете. От ми бачимо, що є 8 хірургів. Як кожен з них відноситься до переопераційної антибіотика-профілактики? Ви бачите, що хтось призначає її перед і на 7 діб, хтось на 5 діб, хтось на 3 доби, хтось на 2 доби, хтось на 1 добу, хтось на 0 діб, хтось на 7 діб і так далі. Будь ласка, поставте цифру у чаті, як би ви призначили, якби ви були на місці цього хірурга? На який термін ви призначили переопераційну профілактику для даного пацієнта? Ну, хоча б давайте почекаємо з 3 відповіді, якщо можливо. Так, вже є одна. Шановні колеги, ми не на оцінку, ми не будемо звіряти, хто з вас що поставив. Тобто нам важливо просто розуміти рівень, ну, скажімо так, загальної свідомості в цьому плані. Є якісь установки, з якими кожен працює. Нічого страшного немає, якщо ви зараз покажете не зовсім ті цифри, які хтось очікує побачити. Тому що в даному випадку ми всі зараз знаходимося в процесі, ну, скажімо так, вивчення різних точок зору. Ну, давайте, от у нас є 2 відповіді, подивимося. Значить, є 7 діб і є 1 доба. Ну, взагалі, якщо нагадую, що ми ніби взагалі не повинні призначати більше, ніж на 1 добу, тобто мається на увазі. Ми, мабуть, краще всіх тут, це лікар-хірург шостий, ванкоміцин. Він призначив переопераційно і далі не продовжує. З іншого боку, лікар, який призначає одразу ванкоміцин, мабуть, це тоді повинна бути алергія на пеніциліновий ряд, тобто ну, на беталактами, тоді ванкоміцин буде доцільно призначати. В інших випадках
Можливо, це і неправильно. Можливо, гарна варіація лікар номер 5, тобто це фазолі, тобто одна допа. У будь-якому випадку ми повинні розуміти, що призначається за годину до того, як буде зроблений розріз, і основне завдання – зробити так, щоб в крові була концентрація антибіотика, які діє на коки, переважно це стафілококк. Не завжди це резистентний стафілококк, навпаки, дуже часто це абсолютно чутливий стафілококк. Тому цефазолін є препаратом, ну, скажімо так, найбільш рекомендований в сучасних умовах, і він вводиться за годину до оперативного втручання, а далі за потреби, якщо тривала операція, значить може бути додатково введено. Ну, от якщо ми глянемо по стандарту, ви бачите, дорослим ми вводимо цефазолін 2 грами внутрішньо венно, або цефураксин, це згідно нашого стандарту. Якщо алергія, то може бути клінідаміцин або ванкоміцин, і тоді, скажімо так, саме тому, що алергія на бета-лактам. Ну от, бачите, Стенфорд, їх рекомендації в цьому випадку – цефазолін або ванкоміцин. Тривалість до доби. Ну от, ще одна із рекомендацій – цефазолін 2 грама. І, ну, в залежності від маси тіла, якщо велика маса тіла, то і більше може бути. Ну, або якщо алергія на антибіотики, то ванкоміцин. Або якщо є ризик, що є резистентність у метіоцилін резистентність, тобто стафілококки, тоді знову ж таки краще ванкоміцин, коли є якісь дані, які вказують про ризик в цьому плані. Давайте згадаємо. Будь-яка настанова створюється так. Спочатку ми беремо міжнародні якісь настанови щодо цього питання. Зараз їх дуже багато, щодо цієї, наприклад, антибіотика профілактики, дуже багато є настанов різних товариств, і ви вибираєте ту, яка гарно вам здається написана, і це лягає в основу. Далі беремо останні публікації, які є з цією проблемою, які вийшли в 2022-2023 році. Можливо, вони щось виносять, що підходить саме вам. Наприклад, у вас дитяча клініка і є саме настанови, які рекомендують у дітей. Потім дуже важливо врахувати, яка ситуація саме в закладі охорони здоров'я, тобто проводиться точкове дослідження. Ми про це щось сьогодні будемо говорити. Виявляються якісь певні проблеми, і в залежності від того, які проблеми, це враховується при написанні, знову ж таки, протоколу. Ну, ми побачили проблему, що є хірурги, які призначають переопераційну профілактику на 8 днів. Ну, це явна проблема, тому це потрібно як мінімум провести тренінг із цими лікарями. Розробку бажано включити тих, хто найбільш зацікавлений в цій розробці, тобто лікарі даного відділення. Якщо треба, запрошуються співробітники кафедри, експерти з інших клінік, з інших кафедр, це абсолютно нормально. Далі, обов'язково вказується, якщо є дані мікробіологічної діагностики, який емпіричний вибір найкраще підходить в даній клініці, і указується, на який термін призначається антибактеріальний препарат. Ну, а далі з цим тренінгом стандартною цією процедурою знайомлять. Здається, запис не йде чомусь. Ні, йде, все нормально. Значить, з нею знайомлять лікарів закладу, які будуть призначати антибіотиків. Потім через деякий час проводиться проспективний аудит зворотним зв'язком, наскільки якісно виконуються ці настанови. Ну, а через деякий час проводять уже, наскільки це дало покращення. Тобто, чи змінилась кількість антибіотиків групи резерву, яка призначається, чи змінилась тривалість призначення антибіотичних препаратів. Ну, це основні кроки. Давайте ще трошки подивимось. Ну,
джерела для розробки, міжнародні протоколи, те, що я говорю, стандарти, кумулятивні антибіограми, результати клінічних досліджень. Ось стандарт. Він у нас, наш стандарт, який 22-го року, переважно ґрунтувався на цьому стандарті. Clinical Practice Guidelines та Microbial Prophylactic Surgery. Але є й гарні стандарти, які вийшли нещодавно, тому що той стандарт 16-го року, ось Стенфорд дуже гарно підготував гайдлайни саме з переопераційної антибіотикопрофілактики. Ну і от як це може виглядати? Тобто є патологія, проблема, є антибіотик, є, є в випадку алергії, які антибіотик краще рекомендувати як альтернативний препарат. Ну, наприклад, ефекти впровадження даної програми переоперативної антибіотикопрофілактики в педіатрії. Ось переоперативна антибіотикопрофілактика, схема, яка гарно описана, і подальше, ну, які препарати, з якими можна поєднувати, перша лінія, альтернативна лінія. Ну, це так, щоб краще було видно. І подальше, як воно дало, які результати впровадження. Ну, от давайте розглянемо таку ситуацію. Команда адміністрування антимікробної терапії оцінює, як здійснюється в закладі охорони здоров'я хірургічна антибіотика профілактика. Лікарні ще не оновили рекомендації клінічної практики для цього показання, є національні рекомендації, що потрібно зробити. Ну і от по пунктам, власне, те, про що ми говорили. Але тут, в даному випадку, ми проводимо аудит, значить, відповідно, ми звертаємо увагу. Спочатку ми знайомимося, яка ситуація в даному стаціонарі, зокрема в даному відділенні. Які процедури здійснюються, найбільш популярні процедури, створюється форма екселівська, наприклад, і прописується в цій формі, які операції, які показання, статі пацієнтів, є чи нема супутні захворювання, що призначалося, в якій дозі, на який час. І далі оцінка відповідності. Чи відповідний препарат, так ми пам'ятаєте, говорили. А якщо ванкоміцин, то відповідність, що є у пацієнта зазначена алергія на бета-лактам. Доза, чи правильно, чи неправильно, на який час призначено, тривалість, ми бачили з вами, що кожен хірург мав свою власну тривалість, а не згідно певних рекомендацій локального протоколу. Тому все це проводиться. Далі, після того, як зібрана ця інформація, команда адміністрування антимікробного препарату зустрічається з завідувачем відділення, потім запрошують, мабуть, всю весь відділ на співбесіду і ставлять до відома про те, що виявлені такі от особливості. Це не носить карательний характер, це не носить осуждаючий характер, це просто ставиться до відома, що є локальний протокол, згідно нього треба призначати те-то, а є певна невідповідність, яка виявлена, наприклад, у 20% історії хвороби. Після того, як це було зроблено, дається установка на створення локального протоколу, залучаються фахівці, роблять, і після того, через певний час, наприклад, через 6 місяців, повторний аудит діяльності в цьому відділенні. Таким чином досягає того, що відділення перейшло на нові стандарти лікування. Це ми з вами бачимо систему освіти, яка створюється у закладі охорони здоров'я. Тобто, в даному випадку лікарня, вона перетворюється не лише в лікувальний заклад, вона перетворюється і в освітній заклад, тому що вона підтримує професійний розвиток своїх лікарів, медсестер. І цей розвиток підтримується, зокрема, не лише тим, що направляються лікарі на курси зовнішні, а й через створення системи внутрішніх навчаючих тренінгів, занять. Як ви бачите, тут можуть залучатись і електронне навчання. Що відрізняє електронне навчання від інших форм? Воно повністю зашите. Тобто тут взагалі людина працює лише з інформаційним ресурсом. Тобто тести, ситуаційні задачі, знайомиться з відео, знайомиться з якимись іншими джерелами інформації, відповідаючи на задачі, тести, отримує бали за це. Таким чином, ніякі
фахівець не спілкується в даному випадку. Електронне навчання – це повністю навчання лише із інформаційним ресурсом. Якщо є можливість, створюється система професійних тренінгів, запрошуються тренери або ззовні, або хтось із закладу охорони здоров'я направляється на навчання, потім він стає тренером для своїх співробітників лікарні. Тобто, бачите, спочатку, знову ж таки, це згідно рекомендацій, визначається керівник програми з адміністрування антимікробних препаратів, керівник програми бере участь в навчаючих тренінгах, семінарах, і далі через доступ до дистанційного електронного навчання здійснюється безперервний розвиток. Потім цей керівник програми визначає команду, яка буде працювати уже в власному закладі для навчання фахівців. Ну, до речі, от на цьому конгресі, який буде 30-31, є вже згода участі провідного фахівця, який читає в Оксфордському університеті якраз цикл лекцій з адміністрування антимікробних препаратів. Він пообіцяв прочитати лекцію, плюс взяти участь у круглому столі щодо проблем впровадження адміністрування антимікробних препаратів. І так, команда тренерів, вже, яка створена в закладі, знову ж таки, з долученням, можливо, фахівців з інших закладів, з долученням фахівців із кафедри, якщо вони є на базі закладу, створюють програму навчаючу і згідно цієї програми вже дають співробітникам закладу відповідну, скажімо так, підготовку. Обов'язково повинна бути оцінка на виході, що засвоєно, які навички не засвоєні. Ну, це я вам звертаю увагу згідно рекомендацій, які можуть бути методи навчання, що вони можуть бути пасивні і активні. Звичайно, активні більш ефективні. Ну, потрібно одразу зрозуміти, що не все йде так просто, навіть при навчанні, навіть при створенні цих протоколів, що є, ну, скажімо так, досить багато бар'єрів, які ми повинні враховувати. Ми переважно про них будемо говорити в четвер, але зараз ми можемо розуміти, що, скажімо так, будь-яке нове, воно не легко впроваджується. І можуть бути проблеми з фахівцями, можуть бути проблеми з небажанням фахівця безпосередньо, тобто лікаря, змінювати свої концепти. Тобто він вважає так, що я все життя так лікував, буду так продовжувати лікувати. Може бути неможливість через дефіцит часу, тому що наша помова досить часто перенавантажена. Тому дуже важливо все це враховувати і створювати навчаючі курси, переважно досить, скажімо так, практично орієнтовані і бажано в межах робочого часу фахівців. Що обов'язково потрібно проговорювати з лікарями під час тренінгу? Ну, зрозуміло, що є стандартні операційні процедури, антибіотики повинні призначати лише за показанням. Ну, знову ж таки, зрозуміло, що лише якщо в нас є докази, що це саме бактеріальна інфекція. Що є ризики пов'язані як з небажаними реакціями лікарських засобів, так і з так званими взаємодією лікарських засобів, коли, наприклад, ті ж самі фторхінолони, вони є інгібіторами ферментів метаболізму, зокрема такої ЦИП-29. Цей фермент метаболізує досить велику кількість лікарських засобів, зокрема протисудомні препарати, протидіабетичні препарати. Фторхінолони, порушуючи метаболізм цих засобів, можуть спричиняти збільшення активності гіпогліцемічних препаратів, що може призводити до гіпоглікемії. Якщо варфарин пацієнт приймає, знову ж таки, фторхінолони можуть, пригнічуючи його метаболізм, призводити до кровотечі. Таким чином, антибіотики повинні бути, що називається, контрольовано призначені. Ну, і є сучасні протоколи, які обов'язково треба врахувати.
Насчет тестів, ми з вами говорили, що антибіограма досить суттєво підвищує зацікавленість лікарів в призначенні, якщо вона впроваджена в закладі охорони здоров'я, вдвічі збільшується кількість лікарів, які, користуючись даними мікробіологічної діагностики, персоналізовано призначають антимікробні препарати. Ну і впровадження таких тестів, як прокальцитоніновий тест, вони також дозволяє і пришвидшити антимікробну терапію, і навпаки вчасно відміняти антибіотик, якщо в ньому нема потреби. Ну, власне, це те, що я вже проговорив. Так. Щодо Clostridium difficile, в нас не так часто діагностують, вона частіше діагностується на вже коли є патогенномічна ситуація і досить часто пропускається саме тяжкі перебіг хвороби через Clostridium difficile інфекції. Тому про це треба попереджувати, треба і тому працювати із пацієнтами, щоб вони не захоплюються антибіотиками через ризики цих небажаних реакцій. З пацієнтами, якщо ми, то практично акцент повинен зробитись на просвіту, зокрема на те, що віруси і бактерії – це зовсім різні патогени, і тому дуже важливо не шкодити організму і забезпечувати більш оптимальну терапію, навіть інколи без антибактеріальної терапії, це більш і безпечно, і ефективно. Останнім часом великий акцент робиться на стратегію так званого відтермінованого призначення антибіотика, ну, тобто коли лікар сумнівається на третій-четвертий день респіраторної інфекції, коли швидше за все вона ще вірусна, і він призначає антибіотик переважно майже профілактично. Тоді як він терміноване призначення означає, що лікар робить тактику, скажімо так, спостереження на день-два, і після того, якщо ситуація підтверджує наявність саме бактеріальної інфекції, призначає бактеріальний засіб. Ця стратегія показала свою досить високу ефективність і щодо зменшення побічних ефектів, і щодо підвищення ефективності антибактеріальної терапії. Ризики, як виявилось, і госпіталізації, і летальності значно менше при цій стратегії, ніж без неї. Ну і дуже важливо, що ще інфекційний контроль, який повинен забезпечуватись в закладі охорони здоров'я. Це як проводиться аудит, ми ще про них будемо говорити. Ретроспективний, проспективний аудит, ми вже трошки говорили, я з вашого дозволу погортаю, що ми вже на цьому не заперечили. Ну, це я хотів показати наше дослідження. Ми провели в відділенні хірургії гнійної лікарні Ахмадит. Якщо здійснювали все згідно протоколів, плюс досить якісна хірургічна обробка здійснювалася, тобто оперативне втручання, яке дозволяло ліквідувати осередок інфекції, то призначення антибіотиків, зокрема тих, які відносяться до групи ексцес, виявлялося достатнім і у пацієнтів із гострим перебігом, і у пацієнтів з рецидивним перебігом. Тут дані мікробіологічної діагностики, тобто можна почитати цю статтю при бажанні. Тобто у нас вийшло, що 68% призначень – це були антибіотики групи ексцес, і цього було достатньо для того, щоб забезпечити ефективну терапію. Це щодо проспективного аудиту, ми не будемо розглядати, ми це вже трошки говорили. Це щодо ефективності, що проспективний аудит відноситься до найбільш ефективних втручань, ну, зокрема, наприклад, впровадження в клініці проспективного аудиту з зворотнім зв'язком і елементи преавторизації суттєво зменшили дні тривалості терапії. Знову ж таки, неприйнятне призначення антибіотиків зменшувалось. Широкий спектр дії антибіотиків зменшилось порівняно з вузьким спектром і так далі. Я завершив цю презентацію, і поки я її, скажімо так, перезавантажу, давайте я зупиняю запис цієї презентації.